Партизани руху «Атеш» провели розвідку у Росії на території радіозаводу в Балахні. Це Нижнього, Нижньогородська область. Об'єкт має стратегічне значення для повітряної оборони агресорки. Агенти з'ясували, що підприємство займається розробкою, і модернізацією радіолокаційних станцій, систем розпізнавання антенних пристроїв та на території радіозаводу зафіксовано велику кількість радіолокаційних комплексів, мобільних радіолокаційних станцій і обладнання для ідентифікації свій чужий.